Учнівський квиток – це справжнє посвідчення школяра. Документ має безліч корисних функцій для юних дніпрян. Одна з яких – безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Так як ми займаємося в театральному, то нам потрібно дуже багато часу приділяти на дорогу, але за допомогою цього учнівського квитка ми зможемо швидко та безкоштовно дістатися до наших занять. Коли школярі повернуться за парти, квиток слугуватиме своєрідною перепусткою до школи, де є турнікети. Завдяки йому спеціальна електронна система фіксуватиме час заходу та виходу учня із закладу освіти. Це допомагає батькам знати, де і коли перебувають їх діти. Всього таким посвідченням користуються більше 100 тисяч школярів. Аби отримати учнівський квиток, потрібно заповнити електронну анкету на сайті edniprodnipro.dp.ua.